Аліна Мікуліна раніше тільки чула про дніпровського художника Олега Голосія. Перше побачила його твори минулого року у Києві. Каже, відтоді просто закохалася в полотна митця. Зразу зрозуміло, що це геніальна людина, я вважаю. Геніальний художник. Ну, для свого часу і навіть для нашого часу, що він випередив свій час. Брат митця Денис розповідає, Олег просто жив цим і тільки но під рукою з'являвся чистий аркуш, відразу починав малювати. Пригадую, життя з художником – це постійна фарба на підлозі та полотна повсюди. Мама дуже сильно його підтримувала, папа відносився скептично. Вот, но как бы помогали, потому что они видели его целеустремленность. Педагогу Олега Голосія не вистачає слів та емоцій, щоб розповісти про свого учня. Подумки повертається на 40 років назад, пригадуючи їх перше заняття. Розповідає, одразу побачив його бажання, підтримував юного художника та радів його першим успіхам. Ну, звичайний студент, як всі, нічого особливого. Єдине, що активний, сильно активний. Он выделялся своей работоспособностью очень высокой, неравнодушием, то, что мы называем фанатизмом. Множество работ дополнительных, кроме академических заданий, причем все это трое, что выполняют студенты, его было очень много работ. Он всегда приходил утром и ходил, когда училище закрывалось. На сьогодні родина митця зберігає близько 50 картин та великий архів графіки, нотаток, публікацій преси та фотографій Олега Голосія. Да, Олег Голосій став зіркою сучасного українського мистецтва наприкінці 80-х. Це відбувалося здебільшого в Києві, де він був учасником сквоту «Паризька комуна». І, на жаль, він прожив не так багато, до 93-го року, помер у 27, трагічно загинув, але залишив по собі дуже великий дробок здебільшого живописних полотен. Сьогодні роботи Голосія можна побачити у Дніпрі. Їх експонують в галереї «Артсвіт». Христина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».